Максим Васильєв, чоловік загиблої, дізнався про аварію від однокласника своєї дружини Олени. Говорить, відразу виїхав на місце події. Я приїхав практично після аварії. Там вже була поліція, швидка. Побачив, що дружина. Там повністю і обличчя, і кістки, все переламане. Відкриті переломи ніг. Неприємна картина. Я взагалі не розумію, як вона змогла сісти за кермо, педалі переплутати, замість гальм натискати на газ. Людина повинна відповідати за свої вчинки. О 14:25 суддя Галина Подзігун приступила до розгляду клопотання. Ольга Ладига визнала свою провину в скоєнні дорожньо-транспортної пригоди. В ході дебатів прокурор Володимир Кузнєцов говорить, підозрювана може переховуватися, чинити тиск на свідків і затягувати розслідування. Цього достатньо, аби суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою 60 діб без права внесення застави. Було вилучено сторону обвинувачення довідку з прикордонної служби, відповідно до якої можна побачити, що було 15 виїздів за останні 3 роки. Однак, не знаю, чи це навмисна сторона обвинувачення робить, або може вона захисту, або може вона не знає. Було надано закордонний паспорт. Однак, якщо перевірити відомості з прикордонної служби та номер цього закордонного паспорту, то ми можемо встановити, що у неї є ще один закордонний паспорт. А за даними, які було надано сторонам захисту, було тільки 2 перетини, про що є відмітки. І тільки в 17-му році, в квітні 17-го року, в подальшому, вже за іншим закордонним паспортом, вона перетинала кордон. Тобто це також є ризик за наявності закордонного паспорту, підозрювана може перешкоджати суду та органам досудового розслідування та переховуватися. Адвокати підозрюваної заперечують та наполягають на цілодобовому домашньому арешті. Всі вказані ризики прокурором, а також доводи, не є підставою щодо вважати, що підозрювана може переховуватися в органі суду досудового розслідування та суду. Тому вважаємо, що за доцільне все ж таки застосувати відносно підозрюваної запобіжний захід у вигляді цього домашнього арешту. Суддя Галина Подзігун зачитує рішення. Клопотання задовольнити Ладизі Ользі Ігорівні 19 серпня 1995 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 11 травня 2020 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів. Повний текст ухвали буде оголошено 17 березня 2020 року 12 години. Пишуть суддя Подзігун. Засідання закінчено. Нагадаємо, 13 березня на вулиці Озерній в Заводському районі близько 19 години 25-річна водійка збила жінку, коли та переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм 32-річна жінка загинула на місці події. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.